Звичайні шкільні будні. Будь-який першачок знається на них не гірше за професора. Кожен залюбки розкаже свою історію про те, якими важливими деталями наповнений його день у школі. Але з не меншим захопленням буде розповідь і про цікаві варіанти дозвілля. Друзі, цілий тиждень минув з попередньої нашої зустрічі, і сьогодні знову творча група програми «Дитячий майданчик» кличе вас у путь. Цього разу ми з вами дізнаємося, як проводять своє дозвілля ваші однолітки з селища міського типу Березанка. Для всіх хлопчиків та дівчаток, які полюбляють активне проведення вільного часу, привітно відчиняє свої двері будинок творчості школярів. Тут завжди весело, а сумувати просто немає часу, адже творчість вмить захоплює юні душі у свій дивовижний танок. Наші діти повинні бути краще нас, і ми це бачимо на прикладі наших рідних, особистих дітей, тих дітей, які ходять до нас на заняття, на гуртки. Іноді буває, прийде дитина, і не сподіваєшся, що вона стільки багато знає. Дуже рівень такий розвинений у них зараз. Вони цікавляться, зацікавлені. І все-таки це сільські діти, розумієте? У них не така можливість, як у міських дітей. І наші гуртки для них – це таке от місце, де вони себе відчувають господарями. Будинок творчості у нас – БТШ – наш творчий дім. Там, якщо ви бачили, написано у нас. То це дійсно так воно і є. У цій кімнаті вітає своїх вихованців керівник образотворчого гуртка «Юний художник» Стефанія Чаплигіна. Молодий спеціаліст, красива, талановита. Саме їй випала честь відкривати непізнані світи творчості для цієї малечі. А вони у відповідь обдаровують свою Стефанію Олександрівну найвищою нагородою – дитячою довірою та любов'ю. Сучасну дитину на теперішньому етапі треба відволікти від комп'ютера. І моє завдання, якщо навіть я не зможу зробити з дитини, там, наприклад, дизайнера або художника, так, то хоча б, щоб їй було цікаве її дитинство, щоб вона цікаво проводила свій час. Щоб за душею була намальована картина, я думаю, це кожна дитина може зробити. Просто треба, щоб в неї був настрій, щоб їй подобалася ця тема, щоб це було, як то кажуть, не з-під палки, а от вона виявила бажання, і тому ця робота буде з душею. А щоб вона була досконалою і вже майстерно виконана, то це не кожна дитина може зробити. Тут повинен і талант, і наполегливість, це і робота вчителя також важлива. Вимогливість у творчому процесі – один з найважливіших чинників успіху. Так вважає Стефанія і стосовно власного почерку, і, звісно, своїх вихованців. Ще з юних років захопилась дівчина казкою українського живопису, технікою петриківського розпису. Каже, що у наш час це криниця для спраглих, а діти цілющість цього творчого джерела відчувають інтуїтивно. Моє ім'я означає «вінок», Стефанія, тому я думаю, як у віночок складається з квіточок, так і петриківський розпис складається з квіток. Тому я думаю, що мені ближче саме ця техніка. Для мене петриківський розпис – це, по-перше, квіти та кольори. Коли ти малюєш, обов'язково треба малювати з душею, тому що петриківський розпис, я вважаю, і є душею нашого народу. Саме в ньому уособлюється вся краса і велич української природи. Діти це відчувають, я вважаю, що це якби в коріннях воно десь є, якось відгукується у дитини оце народне щось, любов до народних видів мистецтва. Тому діти добре сприймають і відчувають цю техніку. Гурток «Юний художник» почав свою історію у 2012 році. За цей час дітлашнею опановано багато інших цікавих технік. Вихованці Стефанії Чаплигіної є переможцями міжнародного конкурсу «Природа очима дітей», призерами конкурсів «Наш пошук» і «Творчість тобі, Україно», «Космічні фантазії». І молода наставниця впевнена, що саме індивідуальний підхід до кожного початківця – це головний критерій майбутніх перемог. Ось ці хлопці – 4 друга. Вони навчаються в одному класі, а у гурток прийшли 3 місяці тому. Зараз вони зайняті виготовленням рухливої іграшки. А привів друзів у гурток ось цей синьоокий хлопчина.
Давай знайомитись. Так, мене звати Кондратюк Микола, мені 12 років, я вчуся в 7 А-класі. Я відчуваю радість, коли, наприклад, зроблю вже щось. Мені дуже радісно, коли я роблю всякі, наприклад, я зробив букет, подарив його своїй мамі. Мамі сподобалось? Звісно. Як формується майбутній виріб? Я в фантазії малюю його собі та потім його вирізаю на картоні. На папері вже, так? У школі добре навчаєшся? Так, 10-11. Так. А які предмети найулюбленіші? Українська мова, біологія, це також основи здоров'я. І ще один найулюбленіший – фізкультура. Ну, то зрозуміло, ти ж хлопчик. Скажи, а професія майбутня вже сформована? Так. Да. Яка? Журналіст. Серйозно? Коль, а як ти вважаєш, у чому суть сучасної журналістики? Яким має бути журналіст? Журналіст має знаходити найцікавіші факти, показувати в новому ефірі. Це дуже важка робота, звісно, і мені дуже подобається така робота. А що треба для того, щоб стати журналістом, як ти думаєш? Вчитися треба, звісно, дуже довго. Ну і, мабуть, розуміти те, що ти говориш. А бути чесним, відповідальним? Це також треба, звісно, треба. Це обов'язково? Це на кожній роботі треба. Цю милу дівчинку звуть Діаночка. Їй 7 рочків. Про гурток дізналась від подружок і каже, що не піде звідси, поки не навчиться малювати портрет людини. Як ти вважаєш, що треба знати, на що звертати увагу, коли починаєш працювати над портретом людини? Я думаю, що треба звертати увагу на тіло і ноги, і руки. А очі, обличчя? Опанувати творчу науку Діана все ж вирішила поступово. І ось перші результати. Букет польових квітів дівчинка зробила для мами. Каже, що у творчому процесі любить експериментувати. Я люблю кольори розовий, рожевий, оранжевий, зелений, голубий, білий, чорний. Чорний? А чим тобі чорний подобається? Тому що коли додаєш у чорного білий, отримується сірий. І ще можна додати якісь кольори, і отримується свій кольор. А цю картину Діана назвала «Казковий натюрморт». Дівчина впевнена, що хто на неї подивиться, стане щасливим. Тут квіти волошка, півдок, тюльпан. Угу. Колосок і казкова квітка. Казкова квітка? А де вона? Ось. Оце твоя казкова квітка? Да. А як ти її придумала? Де ти бачила казкову квітку? У якомусь мультику, у казці? Сама придумала. Сама придумала? А як вона, чому вона казкова? Тому що тут поєднається синій з рожевим. І тому вона казкова, так? Да? Вона приносить щастя? Так. А як ти думаєш, що таке щастя? Щастя – це коли у тебе все виходить і в школі отримаєш хороші оцінки. Я думаю, що які діти сюди не потрапили, вони помилилися, що ходять на інші гуртки, тому що цей гурток найкращий. Діаночка, чим він такий найкращий? Тому що тут дуже багато дітей, тут багато конкурсів. Тут гарна вчителька. А ось роботи Лєри Гречан, красивої дівчинки з виразними очима. Вона дуже тонко відчуває гру кольорів. Саме це відзначили члени журі 9-го міжнародного літературно-художнього конкурсу для дітей і юнацтва «Гренадери вперед», на якому робота дівчини була оцінена як одна з кращих. За ці 4 роки я навчилася більш гарніше малювати квіти, людей.
А що ближче тобі сьогодні вже, коли ти вмієш малювати і людей, і квіти? Що більше до вподоби? Квіти. А хто для тебе взірець у плані професійності, творчості? Стефанія Олександрівна. Мені подобається, як малює Стефанія Олександрівна, і для мене це приклад. Все починається з того, коли я включаю свою фантазію, потім промальовую це все олівцем і показую вчительці. Коли Стефанія Олександрівна говорить, що все правильно або щось треба додати до цього малюнка, тоді я додаю, а потім малюю фарбами. Мені більше подобається малювати в техніці петриківський розпис. А в чому суть Петриківки, як ти вважаєш? Напевно, те, що тут дуже виходять гарні картини. Треба правильно набирати фарбу, щоб вийшов правильний мазок. Христина Слюсаренко відвідує гурток вже 3 роки. Каже, що техніка квілінг захоплює її найбільше. Як про головне своє досягнення за цей час, згадує про перемогу у обласному конкурсі дитячої творчості «Космічні фантазії». А цю казкову скриньку вважає найскладнішою своєю роботою. Мене зацікавив квілінг тим, що крутити завітки, крутити цвіточки, крутити. Коли вперше ти побачила квілінг, це яка була робота і що тобі там сподобалося в ній? Сподобалось мені завітки, цвіти і листочки. Скажи, для того, щоб вийшла робота з квілінгу, яка основна закономірність тут? Що треба знати і що треба вміти, щоб закінчено все це було? Для того, щоб вийшла робота з квілінгу, потрібно намалювати там, де буде на цвіток. І намалювати треба міцно закрутити і міцно намазати клеєм, прикліпити там, де ми намалювали кору. І тоді все вийде, так? Настюша Райлян за 4 роки відвідування гуртка опанувала вишивку бісером, навчилась вирізати витинанки, а її робота «Бережись автомобіля» стала кращою на обласному етапі конкурсу «Міліція очима дітей» у 2013 році. На цій картині зображено, як міліціонер попереджає дівчинку, щоб вона не переходила дорогу, тому що їде автомобіль. Скажи, були такі ситуації, коли ти переходила дорогу і бачила, як працює міліціонер? Так, були. Як ти думаєш, яка головна функція міліціонера на дорозі? Тим, що вони бачили, чи не порушують правила на дорозі. Ясно. Ти тут побажання написала, да? Це ти сама написала бажання? А що ти хотіла там побажати? Я їм побажала, щоб вони були пильними та чесними у своїй справі. Дорогі юні друзі, ви знаєте, саме зараз розпочнеться найцікавіший, найважливіший момент нашої передачі, тому що ми з вами станемо свідками, як народжуються шедеври юних гуртківців. Це буде рубрика «Майстер-клас». Ну і слово, звісно, я передаю керівникові. Дякую. Ми хочемо вам показати майстер-клас петриківського розпису. Ми обрали саме петриківський розпис, тому що цей розпис притаманний нашому народу, він є найближчим для нас. А чи знаєте ви, юні друзі, що петриківський розпис виник ще задовго до появи християнства і грав роль оберегу? Люди вірили, що в красі є духовна сила, і тому вікна і двері будинків обрамляли магічним орнаментом, який захищав господарів. Ця давня традиція орнаментики збереглася тільки в старовинному козацькому селі Петриківка, що на Дніпропетровщині, звідки й назва технік.
Петриківські художники малюють переважно саморобними пензликами, зробленими з котячої шерсті. У сік рослин додавали яєчний жовток, і цими природними фарбами господині розмальовували свої будинки всередині, а іноді і зовні. Малюнки не були розраховані на довге життя. Раз на рік під велике свято всі настінні розписи змивали і наносили нові. Ми хочемо створити і показати вам квіткову композицію, яку ми обрали. Королевою петриківського розпису є цибулька, тому вона буде основою нашої квіткової композиції. Цю композицію ми назвали «Квітковий танок», тому що кожна квіточка повернута в свою сторону, вони, немов, танцюють. Малювати композицію будемо на попередньо обробленій поверхні. У центрі промальовуємо стебельце у вигляді вигнутої лінії, від якої будуть відходити допоміжні за кількістю квіточок. Настюша, ти знаєш уже, що будеш малювати? Так, квіти. Їх буде троє. Яка кольорова гама буде переважати в тебе? Сама головна квітка буде червоною, а дві інші квітки будуть рожевими. А в тебе який буде сюжет? У мене буде головна квітка буде червона, а інша червона і синя. І синя. Ну що ж, будемо дивитися, що ж вийде. Далі слід визначити, де будуть розміщені квіти. Символічно позначимо їх колом, а крапочкою визначимо центр з'єднання всіх ліній. У петриківському розпису не тільки квіти повинні бути, а й зелень. Прикрашаємо листочками. Знизу, я думаю, найкраще зробити великі листочки, а чим далі, тим менше. Де у вас вільні місця, там заповнюйте листочками. Для створення мазка з кількома відтінками обираються два кольори. В основному фарба набирається як зазвичай, а у допоміжному – від себе. Наносяться протяжно, наче обіймають одне одного. Складно витягувати так мазочок, щоб так вправно, красиво вийшло, як у тебе? Не складно. Не треба виходити за рамку. Які твої найулюбленіші кольори у петриківському розписі? Саме твої? Синій і червоний. Давай, ось порозмірковуємо. Як ти вважаєш, що означає червоний колір у композиції? Любові. Так, а синій? Добра. Я хочу звернути вашу увагу, що саме зараз народжуються проміжні тони, відтінки. Ось зараз Настюша, відпрацьовуючи іншу квітку, вам же створює рожевий колір. Спочатку треба взяти на кісточку головний колір червоний, та потім взяти білого і щільно провести, і в нас вийде рожевий колір. Треба ще трішки пройтися, тому що фарба впитується в дощечку. І треба ще зробити знизу доповнення. Дві основні квітки вже в тебе промальовані, так? Так. Що відбувається далі? Далі я малюю квітку з зеленим та жовтим кольором. Щоб покращити цю квітку, можна обрати зелений, так ми обрали. Додаємо кінчик у жовтий і можна, як би мовити, обрамити ще більше. Ще додати більше примаку та мазочки з протяжкою. Щоб був перехідний колір.
маленькі хвостики домалюємо, квітка стане багатша. Можна прикрасити ще більше. Наприклад, взяти жовтий колір. Зробити примакування. Примакування не обов'язково використовувати два кольори, можна тільки один. Можна з декількох сторін це зробити. Коли квітка підсохне, ти можеш на неї так само намалювати примакування. Вона так буде ще краще. Наносяться останні штрихи. Керівник уважно придивляється до кожної роботи. І ось він бажаний момент. У спільному творчому процесі дивним квітковим розмаїттям засяяла кожна робота. Стефанія Олександрівна дуже відповідальна людина, чесна, відверта і відкрита. До неї тягнуться діти, до неї тягнуться батьки, радо відвідують заняття, відкриті заняття ми проводимо, майстер-класи проводимо. І все те, що вона знає, вона все це передає дітям. У нас багато дітей, які, закінчуючи будинок творчості, йдуть стопам своїх керівників. І ми сподіваємось, що сьогодні навіть дівчинка так одна й сказала, що я хочу бути Стефанією Олександрівною. Я кажу, ну так же ж не може бути. Вона художником, як Стефанія Олександрівна. Надійшла пора прощатись. Побажаємо творчих успіхів всім юним березанським художникам і надалі. А наступного разу на вас чекатимуть нові знайомства і нові враження. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.